Ha. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Явлю ему спасение мое. Турки вырежут нас всех. Турки возьмут все само за Константинополь. Великий князь московский. Я служу Богові і церкві. А ти кому служиш, князе? Ну, да святі це ім'я твоє, да прийде царствіє твоє, як на землі, так і на небі. Нам потрібен свій митрополит. Нас тебе не визволі. Вселенський собор сказав своє слово. Для нас це велика відповідальність. Це так подорож, слухай. Але ж папська казна майже пуста. Підписуємо.